За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті. Село Логвинове. Останні дні ця точка на карті АТО є найзапеклішою. До конфлікту населення цього села було лише 57 людей. Сьогодні ж розташований біля стратегічно важливої траси М-03 шматок землі перетворився на справжнісіньке пекло. Контроль над населеним пунктом означає контроль над трасою, яка зв'язує Дебальцеве та вільну територію. Якщо Логвинове займатимуть бойовики, це означатиме повне перекриття кисню нашим військовим, які знаходяться в Дебальцевому. Якщо село триматимемо ми, то терористам не вдасться створити новий котел. Контроль над селом перейшов до бойовиків. От перекрили дорогу, короче. Поставили два блокпоста, там все. Зайняли круговую оборону. Там... Дорога більше перекрита, сообщення більше нет. Пізніше цю інформацію підтвердив на своїй сторінці у Фейсбуці комбат батальйону «Донбас» Семен Семенченко. Неприятная, но правда. Логвинова опять в руках российских войск. Вчера после того, как террористы беспрепятственно подтянули значительные силы и нанесли контрудар, части ВСУ и оставшейся без прикрытия бронетехники Нацгвардия вынуждены были оставить поселок. Водночас, відзначає комбат, не можна казати, що тепер у Дебальцевому утворився котел. Ситуація, яка склалась, називається оперативне оточення. Нашим захисникам буде важко вивозити з Дебальцевого поранених та отримувати підкріплення. Проте котла немає. До того ж, у наших військових є й певні успіхи. Зокрема, за оперативними даними, було захоплено у полон близько 17 терористів. Почали наші шмалять по нам. От, даже одному, как говорить, там немного это зад задело. Ну и мы пошли в левее и решили сдаться. Наразі бойовики наступають далі, кидають всі сили на селище Луганське, яке також знаходиться на трасі, що з'єднує Дебальцеве та звільнену територію.